Бійці 47-ї окремої механізованої бригади під час боїв евакуювали 6 цивільних з села Роботине, що на Мелітопольському напрямку. Їх вивезли за допомогою бойової машини піхоти «Бредлі», повідомили на сторінці бригади в Телеграм. Там також зазначили, що медики оглянули евакуйованих та надали їм можливість зателефонувати рідним. Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже сьомі, вже вдома. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке всяке їли. Прорвати лінію оборони окупантів бійцям вдалося після 2 місяців запеклих боїв, написали в телеграм-каналі 47-ї окремої механізованої бригади.